Hello everyone, it's me, Лілія Григорівна. Привіт усім, це я, Лілія Григорівна. Сьогодні ми працюємо на сторінці 82. Today we are working on page 82. Ребята, перед нами кафе і два хлопця в кафе. Давайте подивимось уважно на те, що вони їдять, і зробимо висновки. Як ви гадаєте, хто з цих хлопців харчується правильно? Ось цей чи цей? А вже ж цей, тому що він споживає фрукти. А чому неправильно харчується цей хлопчик? Так, тому що він споживає багато смаженої їжі. Давайте послухаємо, про що вони говорять. Do you like apples? No, I don't like apples. I like burgers and chips. Допоможи мені перекласти. Do you like apples? Ти любиш яблука? No, I don't like apples. Ні, я не люблю яблука. I like burgers and chips. Я люблю бургери і... смажену картоплю. Окей. Ребята, це проблема, що цей хлопчик не хоче їсти фрукти, а їсть багато смаженого. Ви погоджуєтеся зі мною? Як ви гадаєте, ребята, ці хлопці в шкільному кафе чи, можливо, десь в іншому кафе? Можна в школі в нас зараз їсти ось таку їжу? Burgers and chips. Ні, не можна. Однозначно, ці хлопці не в шкільній їдальні. Так, ось вони закінчили свою трапезу і перейшли в клас. А тут якраз урок про здорове харчування. Look, healthy – здорова їжа, unhealthy – нездорова їжа. Повтори після учителя. Healthy. Unhealthy. Окей. Ти запам'ятав, що означає слово healthy? Yes. Здорове харчування. Unhealthy. Yes. Нездорове харчування. Учитель їм розповідає, вони слухають. І що ж говорить цей хлопчик? Давайте послухаємо вчителя і хлопчика. І скажіть, хороший він учень чи ні? Children, lollipops and chips are unhealthy. Eat bananas and carrots. They are healthy. Yes, but I like lollipops and chips, відповідає цей хлопчик. Що ж говорить нам учитель? Допоможи мені перекласти. Children, lollipops and chips are unhealthy. Цукерки та чіпси – нездорова їжа. Eat bananas and carrots. Їжте банани та моркву. They are healthy. Вони для здорового харчування. А цей упертюх відповідає. Yes, but I like lollipops and chips. Так, але ж я люблю цукерки та чіпси. Скажіть, будь ласка, правий цей хлопчик чи ні? Можливо, йому треба міняти свої харчові звички? Як ви гадаєте? Так, я гадаю, потрібно міняти. А зараз давайте почитаємо цей текст. Уважно слухай і намагайся читати разом зі мною. Do you like apples? No, I don't like apples. I like burgers and chips. Children, lollipops and chips are unhealthy.
Eat bananas and carrots. They're healthy. Yes, but I like lollipops and chips. Так. Будь ласка, повтори після учителя деякі слова. Do you like? I don't like. Burgers. Chips. Lollipops. Bananas. Carrots. Okay. Healthy. Unhealthy. Well, як же сказати англійською мовою? Ти любиш яблука? Прочитай, будь ласка. Do you like apples? Я не люблю яблука. I don't like apples. Як сказати англійською мовою? Цукерки. Lollipops. Well, здорова їжа. Healthy. Нездорова їжа. Unhealthy. Окей. Давай з тобою ще раз почитаємо разом. 3, 4. Do you like apples? No, I don't like apples. I like burgers and chips. Children, lollipops and chips are unhealthy. Eat bananas and carrots. They're healthy. Yes, but I like lollipops and chips. Okay, great. Домашнє завдання, ребята. Читати вголос цей текст і зробити правильний вибір. Менше їсти lollipops, цукерок, chips, чіпсів, and burgers, та бургерів. Окей, читай. The lesson is over. Goodbye.